бассейном на озере. Озерце у нас. Пробували. Первый раз на сезон открыть. Закинулось поплавочек. Там дальше садить Влад. Вот батька заховався. Курить хоче. А батько сидить рядом на лодці. Щось не видно. Лебедів не прилітають щось. Другий день не мог. Син, клює? Ні. Щоб покльовки не було. Ну раз щось смикнуло і все. На удочку.